Всем привет! Я на Мальдивах, ребята, Мальдивы – это рай. Море, пальмы. Короче, такой кайф, что я просто сама себе завидую. Маша, у тебя пластырь есть, у меня старая мозоляка репнула. Блин, Люба, ты все испортила. Да что я там тебе испортила? Ты сама с собой разговариваешь. Я снимаю видео для соцсети. Просто с тех пор, как мы сюда переехали, у меня стало мало интересных постов, и я теряю подписчиков. Ты что, в газету устроилась работать? Ну, молодец. Да не газетных подписчиков. Иди сюда. Иди покажу. Что? Показывай. Смотри, это как фотоальбом по-вашему, который может видеть весь мир. Люди смотрят фотки, оставляют комментарии. Вот это сердечко, видишь? Бачу. Это означает, что фотография понравилась. Ага. О, а что это там, где в тебе півсраки видно, то аж 10 тысяч сердечек? А ну, а там, где ты с книжкой, только 2. Да, блин, это мой прокол, надо было читать в белье. Тю, дурня. Чёрт знает что. Чем бы дитя натішилось, только б не работало. Тебе є пластырь, чи нема? Бо у мене ноги в цих нових калошах труться, як буряки в січкарні. У мене ще он пів навозу гною не розкидано. Ой, Люба, вот так проживешь ты всю жизнь, кроме своего навоза, ничего не увидев. А эта дурня дает возможность быть в центре событий всего мира. Да что я говорю с человеком, у которого даже смартфона нет? Чё це нема? Не знаешь, не ляпай. Ось воно, чудо техніки. Це син нам на річницю весілля подарував. Тільки куди клацять, не показав. На. Любаня, скоро твоя жизнь изменится навсегда. Лінива. Це був батл фліп. А з вами була Любаня. Ефір ми прекращаємо. Все, хлопці, качайте прес. Дівчатки, пам'ять, ви богині, які хворують. Чмокі, мокі, покі. Хренокі. В хаті срача, вона он на телефон свою табличку знімає. Ти сьогодні готувати будеш чи ні? Та вспокойся, зараз започу і приготую. Та ти вже тиждень обіцяєш. Це вся та Машка навіжена підсадила мою дурепу на цей наркотика. Ця Машка інтернетська хвойда. Ні, не ти, не ти. То інша Машка. Ти хороша коза, хороша, розумна. Ой. Повздихай мені ще. Машу, а может быть мы... Что это? Это сербский 3G, чтоб не лезть за интернетом на дерево. Ага, креативно. А может быть, мы твою креативность направим в другую сторону? А то наша интимная жизнь в последнее время перестала быть интимной. Черт, черт, черт! С меня снова кто-то отписался. Ничего, я его вычислю. Я его вычислю, подпишусь на него и снова отпишу, чтоб знал. Маш, ну ты чего? Ну отвлекись хоть на минуту от своего телефона, а? И мы, говоря твоим языком, зачекинемся. Ну, Макс, какой зачекинемся? Ты что, не видишь, что у меня жизнь рушится? Я теряю последнюю ниточку, связывающую меня с цивилизованным миром. А вот у Любани... Наоборот, как раз. С каждым днем подписчиков все больше. На, смотри. А зараз мы вас навчимо, як робити губки качечкою. Ранок не ранок, якщо не розпочати його з чашечки запашної ароматної растворимої кави і вкусняшки. Дівочки, найкращі ліки від депресії – це шопінг. Як вам мій новий гаджет? Прикольно. В смысле? Вот поэтому на нее и подписываются, потому что она фрик. Макс, не сейчас. Зато Люба, в отличие от некоторых, не забивает на свою реальную жизнь ради виртуальной. Ух ты ж, ё-моё!
Любка, чого ти сидиш? Ми горимо, де відро? Йор, сиди, драни, я... А ну дай мені цю техніку, я порубаю її зараз. Так, чого ти гарлапаниш? Чого ти гарлапаниш? Чого ти завівся? Я чого завівся? Ти знову рухнула? Ти на хату подивись. Ти за цим екраном за життя забула. Це хіба життя, Васенька? Я тобі зараз покажу настояще життя. Пожалуйста, от це моя однокласниця зі своїм мужем. Так він її і на моря возить, і в театри водить, і на концерти всякі. І виглядає як мужчина з обложки журналу, а не то, що ти, чупірадло. Я чупірадло? Що ти мелиш? Що зі мною не так? Ой, Васенька, от все з тобою не так. Ну, чесне слово, все не так. Ну, як ти одіваєшся? Ти ж виглядиш як чучело з огорода. Ти мене скільки в Болгарію везеш, а? Скільки? Вже год 20, навірно. А що в нас так воняє? Нема. Так де ж я діла цю зарядку? Ай! Ну, от вічно як заховаю, потім сама знайти не можу. Ей, як спіндюрю. Ну, це ж я поки її найду, то собака вже голову з банки витягне. Таке відео пропадає. Та ну на кухні ж подивися, турбецело. Йо, стільки квадратиків, хоч хату будуй. Ой, ой, зеркало включив, а як же його виключити? Виключся, пожалуйста, бішова машина. Ну, хоч би писали, що нажать, що потерти. Що за хреновина, а? Ах, ти ж скотиняка дика. А ну, дай телефон. А може дулю мою хочеш? А вона у мене така велика, запашна. От дай телефон, бо полетиш зараз до Городригом швидко і голосно. Що, скинеш свого рідного чоловіка? Та перестань, дура, ти що зараз ляпнеш, не збереш? Да ляпайся на здоров'я, тільки на стежку не падай, щоб тебе потім не обходить. Телефон дай. На. Ти що, прямо ефір включив? А звідки я знаю, що там включу, там чорт ногу зламає. Це ж тепер весь світ тебе бачить. Якось невдобно получилось. Це наш сусід Льонька Корбут. Він у нас на голову трошки не тиво. Коли напивається, то телефони краде і на кришу вилазе. В общем, ефір прекращаємо. Цілую, шалом, будьте здорові і пока. Скільки сорому тепер через тебе. На весь світ опозорилась. Це тобі має бути соромно, а? У чоловіка вже вон шлунок до копчика прилип. А вона грається. А ти куди? На сеновал. Я такого не ожидал. Макс, привет. Василь, слушай, мне сейчас некогда, мне нужно жене помочь кое с чем. Чекай, она что, сама не упорается? Надеюсь, что нет. Нужно. Придется подключать тяжелую артиллерию. А на что всегда идут подписчики? Правильно, на откровенное фото. Поэтому ты, мол, иди погуляй. А мама пока решит этот вопрос. Скажи мені, я дійсно схожий на опудала. Любка каже, що вона мене соромиться. Ну що зі мною не так? Ну, як сказати, тут все не так. Як сказала би Маша, твій лук взагалі не айс. Лук? Що, воня? Ні, лук – це, типу, внешній вид. Ти просто перекупи нових речей, і все буде нормально. Слушай, Василь, мені правда некогда. Мене Маша ждет на сеновале, якщо ти розумієш, о чому я. Просто я давно на голодному пайке. Тобто у вас проблеми, слухай. Може, тобі відкрити такий секрет. Щоб жінка не бортанула, треба перед тим добряче поло скотати. З Любкою так працює. Отличний совет від чоловіка в тренінках, заправлених в носки. Що? Давай. Чекай, я тобі пораду дав, а ти мені. Вот. Тут найдешь, как постричься и как одеться. Удачи. Ага. То меня ж до церкви не пустят. Факт про село номер 9. Деякі селяни називають своїх поросят іменами депутатів Верховної Ради. Вважається, що так порося швидше кабаніє. А ще... О! А дивіться, як моя сусідка заробляє собі лайки голими сідницями. Извини, що задержався. Оцінював лук у селя. Не важливо.
иди ко мне. Макс, ну ты что, не видишь? Я фотографируюсь, я целый час красилась. Ну, не мешай, пожалуйста. Подождите, то есть вот это все не для меня, что ли? Я теряю подписчиков. Мне нужна лакшери, секси, фотосессия. Аккуратно. Иди занимайся тем, чем ты занимался. Давай. Щоб жінка не бортанула, треба перед тим добряче поло скотати. А если вот так? А, что ты делаешь? Макс! Макс, что ты делаешь? Ну что за детский сад? Боже, прости, пожалуйста, я не хотел. Да отстаньте от меня со своей щекоткой! Тебе должно было понравиться. Всем женщинам это нравится. Василь так говорил. Вот и иди к Василю со своим деревенским флиртом. Ви бачили цю комедію? В общем, если понравилось, то великий палець вгору. Зараз я виб'ю цей килим за 20 секунд. І естафету цю я передаю своєму синочку Назарчику і своїй сестричці Галі в конотоп. Ну що, засікайте. Поїхали! Привіт, крихітко. Здрасте. Ой, а хто це? Схожий на картинку? Ні, Васечка, ти зараз похожий на Олега Вінника. З тебе можна тепер ікон рисувати. А де ти деньги взяв на оту всю красоту? Ну як де? В шафі під твоїми панталонами плюс получка, а що? Капшо! Ах ти ж сволочна хрещена. Коняка ти дика, це деньги на Болгарію були. А ти взяв оце на лахмоття потрапив? Як на Болгарію? Я думав, то ми на чорний день відкладали. Так він для тебе вже наступив, Васечка, на чорний день! Люба! Ти козел розокрашений! Вияди головне в чортову трію! Люба, Болі! Я тобі ще там дома трапив, бігає воно туди! Люба! Що? Ти сама хотіла, щоб я був схожий на чоловіка однокласниці! Я хотіла, щоб ти був похож на мужика! Нормального мужика, не вонючого! Щоб ти до мене як до жінки відносився! А ти застав дурного бога молитися, він собі голову розшибе! Люба! Слухай! Сюди, Васечка, ти мене розізлила. Значить, це той минути. Тепер ти у нас прибираєш, стираєш і їсти готуєш до тих пір, поки я не побачу золоті піски. Ти мене поняв? Ой, дуже боляче. А ну, посміхнись. Ну что, Муля? Сейчас ты увидишь, на что готов любящий супруг ради страстной ночи со своей женой. Вот, решил устроить нам романтический вечер. Так, без всякой причины. Это же как на нашем лучшем свидании. Когда мы пили вино и смотрели черно-белый фильм. А потом наслаждались друг другом в постели. И гуляли по парку. Делились секретами. И наслаждались друг другом в постели. А знаешь, чего я сейчас хочу? Наслаждаться друг другом в постели. Машунь, а обязательно эти фотки сейчас постить? Ну, конечно, обязательно. Я хочу, чтобы все видели, какой у нас с тобой классный романтический вечер. Улыбнись! Люба! Господи, что ты тут стоишь, как привет замку Моросвиль? Ты что же, ради популярности готова даже подругу опозорить? Ради какой популярности? Ты про что? Я про то видео с моим падением. Это ты, когда мордяка в грязюку упала? Ну реально смешно. Ну откуда же я знала, что его не можно выставлять? Ну. То есть тебе даже не стыдно, да? Может, мне тоже что-нибудь такое выложить? Например, фотку с твоими панталонами, от которой даже у моряков дальнего плавания всякое желание пропадет. А я дивлюся в тебе, що то немножко со здоров'ям, да? Ти оголила сідало, а просквозила голову? Да ти просто мені завідуєш, тому що у мене, в отличие від тебе, є що оголять. А ти? Ти просто фрік. А, це ти мені завідуєш. Та я фрік. І не всі про це пишуть. А знаєш чому? Потому що мої відео набагато цікавіші, ніж твої. Да що ти говориш? Тогда я предлагаю бат. Ха, я согласна. А що це? Соревнования, Люба, соревнования. Хорошо, які правила? Все правила ты давно нарушила, поэтому баттл у нас будет без правил.
Accepted. А не питання, я можу. Тільки ти маєш викласти відео, що визнаєш свою поразку і вважаєш Любаню найкращим блогером. Ага. От це. Визнай. А, ну, ні, так ні. В тебе є доба, щоб передумати. Люба? Люба? Полотенце віддай! Ай-яй-яй-яй-яй! Невдача спіткала українську спортсменку. Люба! Макс! Любимый блогер. Ага, сейчас, бегу и падаю. Да я скорее выложу фотку с паспорта. Всем оставаться на своих местах. Работает сексуальная налоговая полиция. Сексуальные военные уже вторгались. Сексуальные пожарные уже тушили пламя страсти. Налоговая – это что-то новое. У вас накопилась задолженность по платежам? Господи, Макс, оденься! Нет. Я должен взыскать с вас штраф. Прямо здесь и прямо сейчас. У меня нет настроения, Макс. Как это нет? Маш, ну ты чего? Ну, то у тебя настроения нет, то ты занята своей фотовоенушкой с Любой. Ну, так и до старости дотянуть легко. А там кто его знает, сможет ли уже наносить налоговые визиты или нет. Ну, Маш, ну... Я уже до ручки дошел. Я уже стал засматриваться на облака, которые мне по форме напоминают. Да что они мне только не напоминают. Макс! Я очень хочу отдать все долги с процентами. А вот это вот очень правильное решение, гражданочка. Я буду отдавать их долго и страстно. Но только ты приберешься в дом к Любе. Да. Выкинешь ее телефон, и я удалю это позорное видео, пока Люба не выложила его в сеть. Маш, ты чего? Это же кража с проникновением. Это что, я никогда? Тогда и секса у нас не будет. Никогда. А я собиралась отдать налоговой даже те долги, о которых она не подозревала. Я кажу, заморився. Ой, аж плечі болять. Ти, може, хочеш спитати, що я зробив? Так я скажу. Фліву прибрав. Попорався.
Голубців накрутив. А чого ти спадки не лягаєш? Піду водички попів. Люба, фотки люкс. Ну, ППЦ, Мадонна. Я живу в сусідньому селі, але у нас таких красуні близько нема. Дивись, стережись, бо вкраду. Япона хата. Що? Що? При живому чоловіки, що вже шури-мури дарять кури, да? Ти що вже? Тю-тю, що ти мелиш? Тю-тю? А поясни мені, що це за містер дрон такий 777, що тобі жовтих колобків з сердечками посилає, дивись? А що таке? Мужчина фанат не може мені компліментом написати, чи що? Чужій дружині? Якщо у нього є абонемент в травматологію. Ану дай сюди. Отпусти! Отпусти! Я считаю до трьох уже два. Ти знаєш, у мене зуби як у бобра, щас откушу поліхать. Ану! Ай! Ти! Сама спи зі своїм інтернетом. Ідіть-ка, лису, ти мої голубці скуштуєш. Та спокійної ночі! Вставай! Маш, може, не треба? Сись, Волота. Сій, дрон, бо загризу. Ой, ти перестань уже. Это сон. Ти спиш. Спиш. Маша! Збоченець! Прощайся зі своїм дроном! Вася! Це не містер дрон. Не поняв? Извини мене, пожалуйста. Это я заставила Макса твой телефон украсть. Ну, этого всего могло бы и не быть, если бы ты тогда не выложила это видео, где я голая. Маша, ты опять начинаешь? Мы уже за це стихи перебалакали с тобой, выяснили все. Ну, а во-первых, ты сама виновата. Ты перша начала эти пряники снимать. Это, во-первых, не пряники, а пранки. А во-вторых, не надо было транслировать это видео, где я в грязь упала. Да и ты меня пробачь. Я щось так завелась з цим інтернетом, чесне слово. Мене в останній раз так засасувало під час перегляду секрету тропіканки. Очнулся. Ну, слава Богу, так же ж не хотілося із-за тебе в тюрягу сідати. Ну, спокойся. Йой. Так, Максимка, диви на мене. Скільки пальців бачиш? Дві. Що? В смислі, три пальця. Та нормально. Жить буде. Все в порядку. Леваня, спасибо тебе огромное. Ну что бы я без тебя делала? Я, когда Макс в обморок упал, я так растерялась. Ой, та перестань. Я вон Ваську виходила після того, як йому на день села салютом голову влетіло. Ото було. А Максимка, це ще цвіточки. Ну що, давай миритися. Ну так, звісно. Девочка моя любима. Извините, а можете не целоваться? И оденьтесь, пожалуйста. Ой, надо тебе мальчика спасать. Ну, ты понимаешь, о чем я. Шановні фоловери та інші громадяни, це моє останнє відеообращення до вас, тому що я прекращаю ефіри. Інтернет інтернетом, лайки лайками, а про сім'ю забувати нельзя, бо сім'я – це святе.
Он позаду сидить мій чоловік Васька, я його дуже люблю, бо він для мене готує такі смачні голубці, що ой, можна з'їсти з тарілякою. Слухай мене сюди, містер Дрон. Якщо побачу на нашій вулиці, то слідуюча твоя фотка буде з траурною стрічкою, ти мене поняв? Васечка, спокойся, спокойся, бо я тебе вспокою. Давай, іди, сядь, їж, їж. Буває, та й сімейні розборки, це тому, що ми любимо друг друга дуже крепко. Підписуйтесь також на страничку до моєї подружки Маші. Вона, звісно, не такий офігенний фрік, як я, але нічого, зато в неї все попереду. А зараз я вам покажу, як вони зі своїм чоловіком Максимком стару хату переділили, це вообще. Ну що, малыш, готова узнати, як у мене багатий внутрішній мир? Давай, тигрянок. Люба! Та я поняла, не тупа, стираю!